Переговори щодо контракту і його виконання є важливими, але врешті-решт ваша компанія має отримати оплату. Експортери природно бажають отримати оплату настільки швидко, наскільки можливо, тоді як імпортери віддають перевагу затримці платежу до того часу, коли вони отримали або перепродали товари. Унаслідок конкуренції за ринки експорту спроможність запропонувати привабливі умови оплати часто стає важливим фактором здійснення продажів. Тому ви маєте розуміти наявні фінансові опції. Це дасть змогу обрати взаємоприйнятні умови і для покупця, і для вашої компанії. Під час ухвалення рішення про фінансування варто брати до уваги такі фактори: потреба у фінансуванні для здійснення продажів. В окремих випадках сприятливі умови оплати роблять товар більш конкурентним. Якщо конкуренти пропонують кращі умови і подібний продукт, ваш продаж може бути втрачено. В інших випадках покупець може спочатку віддати перевагу купівлі від іншої сторони, але врешті-решт купити ваш товар унаслідок вигідніших або безпечніших умов оплати. Тривалість часу, протягом якого товар фінансується. Умови кредиту вимагають визначення тривалості періоду перед отриманням оплати від споживача і впливають на ваш вибір умов фінансування операції. Вартість різних методів фінансування: відсоткові ставки та збори варіюють. І експортер може зіткнутися з необхідністю взяти на себе частину або всі витрати з фінансування. Ще перед надсиланням про форми інвойса покупцю ви маєте розуміти, як такі витрати вплинуть на ціну і на прибуток. Ризики пов'язані з фінансуванням операції. Чим більш ризикована є операція, тим складніше і дорожче її фінансувати. Політична та економічна стабільність країни покупця також може бути важливим питанням. Для забезпечення фінансування дебіторської заборгованості, виробництва чи купівлі товару для продажу, позичальник може вимагати найбезпечніших методів платежу, а кредитива, наприклад, підтвердженого, страхування експортного кредиту або гарантії. Надзвичайно велике замовлення або сплеск замовлень може створити неочікуване та суттєве навантаження на ваш робочий капітал у зв'язку зі зростанням фінансових потреб виробничого процесу. Недостатній робочий капітал може урізати зростання експорту навіть під час нормальних періодів. У таких випадках варто шукати допомоги на фінансовому ринку. Іноземні покупці часто вимагають від експортерів довгих періодів платежу. Ліберальне фінансування збільшує експортну конкурентоспроможність, але це не відміняє потреби ретельно зважувати умови кредиту і фінансування, які ви надаєте іноземному споживачу. Корисним орієнтиром для визначення належного кредитного періоду є нормальні торгові умови у вашій галузі для товарів, якими торгують на міжнародному ринку. Для готових виробів, таких як споживчі товари, хімічні та інші сировинні матеріали, сільськогосподарська продукція, запасні частини і компоненти, нормальні торгові умови за деякими винятками варіюють від 30 до 180 днів. Можливо, вам знадобиться зробити знижки як компенсацію за довший час транспортування. Оскільки іноземні покупці часто не бажають, щоб кредитний період починався перед отриманням товарів. Водночас, як тільки умови кредиту надано покупцю, вони сприймаються як прецедент для майбутніх продажів, тому вам треба вивчати особливо ретельно будь-які умови кредиту для покупців, що звертаються до вас уперше. Важливою причиною для контролю кредитного періоду є витрати через використання робочого капіталу через відсоток та платежі. Якщо покупець не є відповідальним за сплату таких витрат, ви маєте врахувати їх у ціні продажу. Ваша компанія має усвідомлювати, що довші кредитні періоди можуть збільшити ризик дефолту. Тому ви маєте бути розсудливим в балансуванні конкурентоспроможності проти витрат та безпеки. Зі споживачів часто стягується відсоток за річні або довші кредитні періоди, і рідше за короткотерміновий кредит до 180 днів. Більшість експортерів враховують відсоткові витрати у короткотермінових кредитах, якщо тільки споживач не платить після тієї дати. Негайне отримання готівки зазвичай є великим пріоритетом для експортерів. Конвертація експортних дебіторських заборгованостей у готівку зі знижкою в банку є одним зі шляхів це зробити. Іншим варіантом є розширення ресурсів робочого капіталу. Третій підхід доцільний для випадку, коли купівля включає засоби виробництва і період виплати складає один рік або більше. У цьому разі організовується фінансування через третю сторону. Наприклад, банк може надати кредит покупцю для товару напряму, і таким чином ви можете одразу отримати платіж від кредиту, тоді як банк чекатиме на основні та відсоткові платежі від позичальника. Четвертою можливістю у випадку, коли фінансування важко отримати, є долучення до зустрічної торгівлі англійською counter trade, за якою ви приймаєте товари, послуги або інші інструменти торгівлі як частковий або повний платіж за товар. Ці можливості можуть вимагати від вас сплати відсотка платежів за послуги та інші витрати. Деякі варіанти є більш прийнятними для операцій великі суми. Ваша компанія має також визначити, чи вона братиме на себе фінансові зобов'язання у випадку платіжної неспроможності покупця. Послуги комерційних банків, що використовуються для фінансування внутрішньої діяльності, включно з револьверними лініями для робочого капіталу англійською revolving lines, можуть використовуватись і для фінансування експортних продажів до отримання платежу. Оскільки банки не завжди надають фінансування на базі окремих замовлень. Вони прагнуть до встановлення постійної ділової співпраці. Логічним першим кроком у випадку пошуку фінансування короткотермінових експортних продажів є звернення до місцевого комерційного банку, з яким ваша компанія вже має справу. Якщо банк раніше надавав кредит вашій компанії, він буде знайомий із вашим фінансовим становищем, кредитними потребами, історією виплат і здатністю виконувати зобов'язання. Банк може вирішити підняти загальний ліміт на існуючу лінію кредиту на робочий капітал, розширити покриття, щоб охопити експортні операції, або затвердити окрему лінію спеціально для операцій пов'язаних з експортом, що включають і такі елементи, як дисконт. В іншому випадку, ви можете звернутися до комерційного банку, у складі якого є міжнародний департамент. Такий банк буде знайомий з експортною діяльністю, і також зможе надати міжнародні банківські послуги, пов'язані з інкасо та акредитивом, включно з обліком трат англійською discounting of drafts. Середнім підходом між цими двома є підтримання зв'язку з вашим банком з одночасним пошуком виходу на кореспондентський банк, що має міжнародний департамент. Ви маєте відвідати міжнародний департамент банку для обговорення експортних планів. Наявного банківського устаткування і з'ясування величин зборів. Ви також можете запитати про те, якими є збори за зміну або підтвердження акредитива, збори за обробку векселів, яким є досвід банку в роботі з окремими інституціями фінансової підтримки експорту. Загалом представник банку, що займатиметься вашим рахунком, не знаходитиметься в міжнародному департаменті. Тому вашим інтересом є створити і підтримувати тісний робочий зв'язок із міжнародним департаментом. Обов'язок за виплату кредиту для робочого капіталу звичайно покладається на вас як на продавця, навіть якщо іноземний покупець буде неспроможний заплатити. Банк бере до уваги цей ризик при прийнятті рішення щодо відкриття лінії фінансування експортного робочого капіталу. Утім, і ви, і ваш банк. Отримаєте зиск, якщо покращите якість експортної дебіторської заборгованості через використання акредитива, кредитного страхування та інших інструментів. Коли ви експортуєте засоби виробництва, ви можете розглянути можливість надання комерційним банком середньотермінового кредиту безпосередньо іноземному покупцю для фінансування продажу. Такі кредити доступні покупцям із доброю репутацією на стабільних ринках, але за наявності ризику банк може вимагати резервний акредитив. Англійською standby letter of credit звернення на експортера на випадок дефолту або подібне посилення виплати. Багато експортних посередників, таких як експортні торгові компанії та компанії з управління експортом, можуть допомогти фінансувати експортні продажі. Експортні посередники можуть надати короткотермінове фінансування або просто купити товари, що призначаються для експорту безпосередньо від виробника. Таким чином, для виробника усуваються будь-які ризики, що пов'язані з експортною операцією і потребою у фінансуванні.